Ігор Бершацький. «Безсмертя душі». Віра зробила ковток охололої кави і втомлено подивилася у вікно. Похмурий осінній ранок затягнув липким туманом місто. Люди, що поспішали на роботу, снували по сірому тротуару і зникали у мряці. Сумні очі молодої жінки наповнили сльози. Вони частими краплями заструменіли по щоках, падаючи на білу скатертину. З кімнати почувся тихий шепіт чоловіка. «Віро, пити хочу!» Жінка змахнула сльози і швидким кроком вирушила на поклик. Запнуті важкими шторами вікна не пропускали світло. У напівтемряві кімнати на скрипучому ліжку лежав чоловік. І хоча йому ледь виповнилося 27, він мав вигляд вутлого старегана. У виснаженому хворобою сухому тілі ще живріло життя. Запалі очі зосереджено дивилися на дружину. Насилу відірвавши голову від подушки, Сергій зробив кілька ковтків. «Дякую, сонечко, прошу тебе, побудь зі мною», – попросив він дружину. Віра прибрала чашку на тумбочку, загромаджену упаковками пігулок, ампул, розчинів та інших медикаментів. Відключила крапельницю, акуратно поволі прилягла на край ліжка, приклавши голову до грудей чоловіка. З ніжністю провела кінчиками пальців по його висохлій руці, схожій на пташину лапку, і міцно стиснула долоню. «Знаєш, про що я думав?» – запитав Сергій. «Ні. Розкажи мені», – відповіла Віра, прислухаючись до серцебиття найдорожчої на світі людини. «Що, якщо це дійсно так, і насправді люди не вмирають? Вірніше, лише тіло перетворюється на прах, а безсмертні душі відправляються в інший світ, де чекають свого часу, щоб знову повернутися на землю». В останні дні Сергій часто розмірковував про безсмертя душі. Страх перед неминучим підганяв його в пошуках порятунку. А коли лікарі безсилі, залишається тільки надія. Він знову і знову думав про смерть, про повернення і нове життя на землі. Про кругообіг у Всесвіті і безвихідь уже лякала менше. І Вірі, як нікому іншому, хотілося вірити його словам. «Виконай моє прохання. Якщо на тому світі хоч щось є, ти даси мені знати або ж знову знайдеш мене в нашому світі». Аби вгамувати біль утрати, Віра підняла голову і подивилася в блеклі очі чоловіка. «Я точно постараюся». Перемагаючи біль, натягнуто посміхнувся Сергій. Віра опустила голову на груди чоловіка, відчула важкий глибокий стогін. Сергій змовк. Тук, тук, тук. Усе повільніше і тихіше доносилося з його грудей. І незабаром серце назавжди зупинилося. Віра закрила очі і тихо заскиглила. Ні, вона не кричала і не ридала, а саме скиглила. Смерть коханого чоловіка була неминучою і нарешті позбавила його від страждань. Сил у жінки не залишилося. Віра зробила те, що повинна була. Пройшла з ним цей шлях від початку до кінця. Усі ці важкі місяці з перших днів прояву хвороби перебувала з ним поруч. Зробила все, що в її силах і навіть більше. На жаль, лікування не допомогло. Їм надали вибір – провести останні дні в лікарні або повернутися додому і спочити в рідних стінах. В ту мить Сергій благально подивився на дружину. «Ми їдемо додому», – не роздумуючи, прийняла вона рішення. Погляд Сергія наповнився вдячністю. Губи беззвучно промовили: «Я кохаю тебе».
Не в силах назавжди попрощатися, Віра ще довго гладила тонкі холодні руки, розглядала обличчя чоловіка. Воно було умиротвореним і спокійним. «Пам'ятай про нашу домовленість», – прошепотіла Віра і поцілувала пересохлими губами жовте чоло. Потім злізла з ліжка і, тримаючись за стіни, пішла в коридор, звідки подзвонила і повідомила про смерть чоловіка. Похорони пройшли, як в тумані. Віра навряд чи розуміла, що відбувається. І лише через деякий час самотність у повній мірі обрушилася на тендітні плечі вдови. Кожен день і кожну годину вона чекала знаків від коханого з того світу. Та Сергій мовчав. Віра силкувалася розгледіти їх, шукала всюди, але не знаходила. І навіть у своїх снах залишалася на самоті. Так пройшов рік. Потім другий, третій. Віра зневірилася і злилася на долю. «Ти помер, зник. Тебе більше немає. Ні на цьому світі, ні на іншому», – часто плакала вона на могилі покійного чоловіка. А час ішов. І хоч легше не ставало, прийшло смирення, а разом з ним – бажання жити. Спочатку через біль і сльози, а потім життя увійшло в колишню колію. Ще через 5 років Віра зустріла хорошу людину. І нехай її серце вже не могло відчути справжнього кохання, що померло разом із першим чоловіком, вона вирішила хоч спробувати стати щасливою. Вадим був надійним, добрим і вірним чоловіком. Першим народився син, а через 2 роки – донька. Кожен день, наповнений клопотами і турботами, пролітав непомітно. І ось Віра вже одружила сина, за ним видала заміж дочку, а незабаром у їхній родині з'явилася внучка Софійка. Незважаючи на довгі минулі роки, не було й дня, аби Віра не згадала першого чоловіка. Ні, вона не плакала, а тільки тихенько зітхала, час від часу навідувала могилу Сергія і завжди мовчала. Адже і говорити потреби немає, якщо того світу не існує. Хіба ж хто почує? Одним літнім сонячним днем новоспечена бабуся, ставно крокуючи і гордо поглядаючи на сусідок, вивезла візочок зі сплячою онукою на прогулянку. Неспішно дійшла до парку і присіла на лавочку. Злегка похитуючи Софійку, вийняла з сумки книгу і взялася за читання. Захоплена оповіданням, вона не помітила маленького хлопчика в пісочниці. Відкинувши вбік лопаткою машинку, той пильно стежив за сивочолою літньою жінкою, спостерігаючи, ловив кожен жест незнайомки. Онучка прокинулася. Віра спішно сховала книгу і, дбайливо хитаючи дитя, попрямувала до тротуару. Раптом хтось потягнув її за поділ спідниці. Озирнувшись, вона побачила хлопчика 2 років, що уважно вдивлявся в її обличчя, продовжуючи міцно стискати в кулачках спідницю. Озирнувшись на всі боки і не помітивши його матір, Віра опустилася навпочіпки. «Сонечко, де твоя мама?» – ласкаво промовила вона. У цю мить малюк простягнув свої ручки і взяв теплими долонями її обличчя. Торкнувшись кирпатим носиком до носу Віри, він пролепетав. «Це я!» Віра зблідла. Серце в грудях защемило. «А це я!» – вторила вона словам дитини. Віра не могла повірити в те, що відбувається. Згадалися долоні Сергія, якими він тримав її обличчя, його завзятий сміх, коли він торкався своїм носом до її носа. «Матвійчику, ось ти де! У тебе все гаразд!» –
На тротуар вибігла перелякана молода жінка і, притиснувши до себе сина, глянула на Віру. «Вибачте, сподіваюсь, він мав не завадив. Не розумію, що на нього найшло. Зазвичай він ніколи не тікає. Усе добре. У вас прекрасний малюк», – розгублено посміхнулася Віра. «Дякую. До побачення», – попрощалася жінка і, взявши за руку сина, мовила до нього. «Ну, підемо, синку. Тато вже нас зачекався». Матвійчик посміхнувся Вірі, і на його щоках з'явилися чарівні ямочки, і весело підстрибом відправився слідом за мамою. Попереду його чекало прекрасне життя. Невже Сергій був правий, кажучи про кругообіг у Всесвіті? Душа безсмертна і рано чи пізно повертається в наш світ, милий, коханий. «Він дотримав свого слова», – думала Віра, йдучи по парку. І на душі в неї раптом стало легко і світло, як цього сонячного, ясного дня.